Пускай власть как-то немножко более-менее начнет уже соображать, потому что наше терпение, я ничего, я как военный говорю, будет команда вас давить, будем давить, без всякой на то сожаление. Так, шановна громада, на підтримку слів, що перед цим казали про наші суди, про нашу прокуратуру, цю пісню я присвятив в лапках нашим продажним суддям, продажним прокурорам, які випускають злочинців з-під варти, які жирують в Україні. Також присвячується ця пісня, знову ж таки, в лапках нашим продажним генералам, які здавали позиції наших воїнів. І також нашим мінтам, які завжди були на стороні тітушок. Отже, пісня «Люстрація». А що то за суддя, який бере хабар, аби звільнити злодія з-під варти та оправдати повністю увесь його кагал, хоч мусив посадити всіх за грати. Таке от судочинство, після Майдану свинство. А що ж за прокурори, що їздять всі на бентлі у Києві квартири, у кончі за спідачі, деруть вони безбожно, не наче в руській церкві, у них як у попів, нема ніколи здачі. Прокурорські перевірки роблять лиш біжетікірки. А що за генерали, коли немає війська, коли не воювали, а груди в орденах, і колорадська стрічка, на лацканах російська, а на вустах язик, по матушки кінах. Такі от генерали взяли і Крим просрали. А що ж ото за мем, який не має пуза, бо в нього вся робота збива з людей бабло та получать процент з усіх, кого пригрузить, хоч інколи цей мент все ж получав табло. Мінти – це кішки тушки, як спальні дві подушки. Звертаюсь до парламенту, а також президента, давайте вже люстрацію проводити скоріш, бо всі тут вище названі злочинні елементи всю українську землю покриють, мов Спориш. Отож спасемо націю від руської деградації, чиновникам люстрацію, а Путіну кастрацію. Люстрація! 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 Люстрація!